Доброго дня, мене звати Леся Ковальчук. Ви на каналі Family Is, і сьогодні ми поговоримо про те, як вести діалог між чоловіком і жінкою. Коли чоловік і жінка спілкуються один з одним, іноді це як два фільми, які йдуть за різними сценаріями. І тому сьогодні я розкажу, на що варто звертати увагу, а чого треба уникати для того, щоб все-таки наш діалог прийшов до якогось певного продуктивного результату. Так буває, що інколи, коли жінка з чоловіком починає говорити, це закінчується сварками. А у деяких людей тільки так і буває, і ніяк по-іншому. І тому сьогодні я хочу вам розказати про те, на що варто звертати увагу для того, щоб ваші діалоги не закінчувалися сварками, а закінчувалися якимось позитивним результатом. Позитивним результатом – це означає, що ви почули, вас почули, ви зрозуміли, що мав на увазі ваш чоловік чи жінка, вас зрозуміли, і ви прийшли до певного консенсусу. Тобто ви прийшли до результату, який влаштовує і вас, і вашого партнера, і вам не треба жертвувати своїми якимись великими інтересами або поступатися якимись важливими цінностями або позиціями. По-перше, коли ми ведемо діалог, нам треба розуміти, що ми його трошки по-різному сприймаємо. Бо чоловік і жінка, вони все-таки відрізняються один від одного. По-перше, чоловікові важливо чути завжди суть. Тобто, що саме хоче донести для нього, до нього жінка. Тобто він хоче зрозуміти в фіналі, що йому робити. Жінка, коли веде діалог, вона за дуже часто хоче просто виразити свої емоції. Вона просто знімає напругу. І коли жінка знімає напругу своїми словами, розповідями, передаючи свої якісь емоції, стани, звинувачення або загоняючи свого партнера у відчуття провини, це не веде ні до чого. Це я не про те, що жінки не вміють вести переговори або вести діалог. Це я про те, що жінці притаманно в розмові просто знімати психологічну напругу, яка в неї накопичується внаслідок того, що наш мозок трошки працює порізно. Тому, коли ви починаєте діалог, спитайте спочатку у себе, це я маю на увазі і чоловіків, і жінок, якого ви хочете досягти результату. Тобто, що ви хочете, щоб почув і зрозумів ваш партнер. Тобто, яка ваша ціль? Якщо, наприклад, ви чесно собі зізнаєтесь, якщо ви жінка, що у вас просто накопичилося дуже багато тривоги, хвилювання, страхів, можливо, ви чимось збентежені, можливо, ви в стресі і так далі, не завжди з цим потрібно йти до чоловіка, бо не завжди він зможе розібратися в цьому потоці слів, що саме він має для вас, або для себе, або для ситуації зробити. Тому, можливо, деякі ваші от такі психологічні навантаження треба віднести або до подруг, або до психолога, де ви зможете виговоритись, зняти свою цю надмірну напругу або скажете всі ті слова, які вас накопичилися в вашій голові, в вашому ментальному плані, а потім ви підійдете до свого чоловіка і передасте йому лише суть. І чим стисліше і по суті ви будете передавати інформацію, тим вірогідніше буде позитивний результат. Суть – це в мене, наприклад, зі мною зараз це відбувається таке. Я хотіла б, щоб було отак, від тебе очікую такого. І ви маєте розуміти, що навзаєм ви також маєте готові отримати або почути те, що бачить або як бачить чоловік цю ситуацію. Вона може відрізнятися, і до цього треба бути готовим. Тобто, спершу ви повинні почати діалог з собою. Домовитись з собою про те, що саме ви хочете озвучити своєму партнеру. Те саме стосується чоловіків, бо деяка інформація або форма, якою ви цю інформацію доносите до жінок, робить жінок ще більш тривожними, ще більш схвильованими, і просто форма донесення або форма, через яку ви загортаєте свої слова, може жінку налякати, і вона починає просто захищатися. Тобто це те, чого треба уникати. Чоловікам треба слідкувати, як саме вони говорять, як саме вони загортають свої слова. Так, треба цьому навчатися. А жінкам треба навчатися тому, щоб говорити стисло і по суті, для того, щоб чоловік
наприкінці розумів, що саме він може зробити, яку дію йому треба виконати для того, щоб ситуація змінилася або виправилася. Наступний момент. Коли ви говорите або починаєте діалог, ніколи не переходьте на особистість свого партнера, говоріть про себе. Якщо ви навіть хочете повідомити про свої почуття, про своє незадоволення, про свою якусь внутрішню позицію. Ну, по-перше, цю внутрішню позицію треба сформувати до того, як ви почали ваш діалог. Ну, вона має бути у вас вже сформована. Ваша внутрішня позиція – це ставлення, ваше ставлення до ситуації. Бо у багатьох жінок і у багатьох чоловіків це ставлення відсутнє, і воно формується або озвучується дуже спонтанно, дуже хаотично вже в процесі розмови. І тоді всі заплутані, не розуміють, хто чого хотів, кожен транслює щось своє, а насправді не відбувається розуміння, бо слова не перетинаються. І люди підвищують голос, підвищують тон, бо вони хочуть бути почутими, а насправді чим більше вони роблять зусиль ставати ще гучніше і гучніше, від того тільки посилюється сварка і трапляється скандал. Тому говорити треба так, щоб була озвучена ваша конкретна позиція з цього питання або стосовно цієї ситуації. Спочатку ви домовились з собою, ви зрозуміли свою позицію, як ви ставитесь до якоїсь ситуації, ви її озвучили, говорячи лише про себе. Ну, наприклад, я засмучена тим, що ми не пішли з тобою в ресторан. А в мене були такі очікування, що цей вечір ми з тобою проведемо в ресторані. Я хотіла, я собі так бачила, я собі так фантазувала, я так про це мріяла. Мені здається, що ми не дуже часто ходимо в ресторан. Ну, ви описуєте ситуацію, яка з вашої точки зору виглядає саме так. Ваше ставлення. Мені б хотілося, щоб ми ходили в ресторан з тобою частіше, бо мені хотілося проводити з тобою час наодинці частіше. Давай ми заплануємо наступну зустріч і давай ми зробимо так, щоб і в тебе, і в мене плани співпали. І тоді ви вже чуєте позицію вашого чоловіка, вашого партнера з цього питання. Тобто ви озвучуєте свою стан, своє відчуття, почуття, що з вами відбувається від того, що не сталася бажана подія. Потім ви озвучуєте своє бажання і свою позицію. Я хочу ходити з тобою в ресторан, бо для мене це час, коли ми проводимо з тобою наодинці. І третє, ви озвучуєте своє очікування. Я хочу, щоб ми запланували, щоб наші плани збіглися. І далі ваш чоловік вже на це щось відповість, і ви можете цей діалог довести до якогось результату, який і вас, і вашого чоловіка задовільнить. Коли ви говорите про себе, говоріть про свої почуття, говоріть про свої очікування, говоріть про свою позицію, але ніколи не говоріть іншій людині, як вона має себе почувати, як вона має себе поводитись. Ти зробив те, ти не такий, ти не сякий, ти не така, ти не сяка. Тобто, коли ви думаєте або вважаєте, що ви таким чином коректуєте або робите кращим свого партнера, то мушу вам повідомити, що завжди фінал однаковий. Як тільки ви починаєте коректувати щось своєму партнері, ваш партнер змушений захищатися. Коли ваш партнер захищається, він всі свої сили витрачає лише на те, щоб захистити свої кордони. І діалогу не може бути, він просто неможливий. Тому ваша задача – уникати того, щоб ваш партнер захищався. Тобто ваша задача, створюючи простір діалогу, завжди піклуватися про те, щоб ви і ваш партнер або партнерка були в психологічній безпеці. Тобто психологічна безпека – це важлива складова діалогу, можливості вести діалогу. Тобто, якщо ваш партнер або партнерка відчуває, що ви намагаєтесь його змінити, намагаєтесь його зламати, намагаєтесь його коректувати, намагаєтесь його коментувати, виховувати і так далі, і так далі, це є умовами до небезпеки. І в цей момент це типово, це природня психологічна реакція будь-якої здорової людини – захищатися. Там, де починається захист, там вже діалогу може і не статися. Тому психологічна безпека – це те, на що треба спиратися для того, щоб вести діалог.
Слухайте більше, ніж говоріть. Слухайте, що хоче вам сказати партнер. Але коли ви слухаєте, не поспішайте з оцінками, не поспішайте з висновками. Дайте людині сказати до кінця, що він або вона мала на увазі. Опануйте мистецтво уточнюючих питань. Задавайте уточнюючі питання. Уточнюючі питання – це питання, які проявляють ситуацію, виводять її назовні. Я точно зрозуміла, що ти мав на увазі те-то, те-то. Я правильно почула, що ти хотів так-то і так-то. Таким чином ви дасте можливість людині відокремити емоції від суті. Тобто ваша задача в діалозі – досягти суті питання. І останнє, але воно, можливо, його треба поставити на перше місце – це дивитися один одному в очі. Це не обов'язково робити як на допросі, але важливо, коли ви говорите в діалозі, бачити один одного, дивитися в очі і бачити, що перед вами сидить добра людина. Не погана, не та, яка хоче вам заподіяти якогось лиха, не та, яка прийшла до вас для того, щоб щось з вас забрати або вас обікрасти, не для того, щоб зробити вам боляче. Перед вами сидить людина, яку ви поважаєте, яку ви цінуєте, і вам просто треба з нею про щось важливе і цінне домовитись. Про це завжди треба пам'ятати. Дивлячись в очі людині, намагайтеся хоч іноді пом'якшувати ваш діалог посмішкою або жартом. Бо жарти – це інструмент, який завжди може врятувати будь-яку ситуацію, але не засміюйте всі ваші теми. Тобто жартувати для того, щоб просто пом'якшити ситуацію, а не знецінити суть вашої теми, на яку ви розмовляєте. Вести діалог – це мистецтво, цьому треба навчатися. Це навичка, яку треба розвивати. Навичку слухання, навичку прояснення, навичку дивитися в очі і витримувати погляд свого партнера, бо коли ви дивитесь в очі, ви розумієте стан людини і розумієте, що стоїть за цими словами, бо іноді за словами стоїть щось інше. Говорити стисло і по суті. Навичка розрізняти, де ви хочете просто зняти напругу, а де ви хочете досягти якогось більш-менш продуктивного результату. І я вам бажаю, щоб ви просунулися в цьому питанні, досягли або досягали комунікативних успіхів, і щоб завжди ваші розмови, ваші діалоги закінчувалися розумінням, обіймами і поцілунками.